Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Відзавтра не буде гарячої води в житлових будинках мікрорайону «Сонячний» у Тернополі. Робиться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі опори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики отримали Павло Самчишин з Тернополя та Микола Гальтюк з Чорткова. Було відсутні будь-яке хвилювання, я просто сів, зібрався та й вирішив все, що від мене вимагало. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 9 кандидатів у народні депутати України на мажоритарних округах Тернопільщини. Відзавтра не буде гарячої води в житлових будинках мікрорайону «Сонячний» у Тернополі. Там замінюватимуть труби теплопостачання. Про це повідомив прес-секретар «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ми знаходимося на вулиці Київська, 3 у Тернополі, де відбувається заміна тепломереж. Працівники підрядної фірми демонтують старі труби, яким 50 років, і кладуть нові. На даній ділянці працює 18 працівників. Зараз йде заміна тепломережі від котельні і до камери 13-ї, 21-ї по вулиці Київська, 18. Замінюється діаметр труби 720-й і 630-й. Робляться повністю реконструкції теплових камер, робляться нові нерухомі опори, заміна компенсаторів, бо стара траса відстояла вже 50 років, ніхто нічого зовсім не робив. Труби дуже в аварійному стані. Так що в зв'язку з тим йде заміна теплової мережі на повністю нове все обладнання і труби і тому подібне. На відрізку кладеться 350 метрів, дві траси, і бойлерні йдуть траси, і траси опалення. Діаметр труби, я кажу, йде 720, переход на 630 і на 530. Гарячої води не буде на вулицях Пушкіна, Тарнавського, Чолдаєва, Київська, Лепкого, 15 квітня, Київська, братів Бойчуків. Повідомив менеджер з адміністративної діяльності і зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Ну, як повідомлялось на нашому сайті, що з 20 числа червня місяця не буде гаряча вода подаватися від котельні по вулиці Київська, 3С. Це в зв'язку з тим, що в даному мікрорайоні проводиться заміна теплової мережі відповідно до проєктної документації. Скільки буде тривати ремонтні роботи? Все буде залежати від погодних умов, так і від можливості виконати їх в найближчі терміни. В Тернополі замінюють труби централізованого опалення за проєктом, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасавича та Київській виділили 53 мільйони гривень. Повідомив заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Мийськів. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Мийськів. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Угоду з Європейським банком на заміну цих ділянок тепломереж уклали наприкінці 2014 року. Також 26 квітня «Тернопільміськтеплокомуненерго» оклало угоду зі Світовим банком. Згідно з нею, мають замінити труби централізованого опалення ще на 5 ділянках. Європейський банк реконструкції та розвитку заснований у 1991 році. Це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. Четверо випускників з Тернопільщини склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів. Їхні прізвища сьогодні назвав Івано-Франківський центр якості освіти. Про це повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Тернопільська область, напевно, що вперше за проведення зовнішнього незалежного оцінювання має 3 200-бальників з предмету математика. Це третя школа міста Тернополя з поглибленим вивченням іноземної мови Семчишин Павло, Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича Гальтюк Микола та Українська гімназія міста Тернополя Волошин Петро. Також ми маємо одного 200-бальника з української мови – це
Патіота Анжела, Бережанська загальноосвітня школа номер 2. На рівні України ми виглядаємо досить непогано по кількості учнів, які закінчують 11 класи. Адже порівнювати, наприклад, з Львівською областю, аж ми ніяк не можемо порівнювати нашу область. За рахунок того, що кількість випускників набагато менша. Навіть можу десь по кількості сказати, для Тернопільської області ми маємо близько 4 тисяч випускників, то Львівська область має близько 20 тисяч випускників. Протягом 4 років ми маємо 200-бальників з районів або селищ, де навчаються наші учні. Цьогоріч ми маємо, власне, з міста Бережан та міста Чорткове. 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики отримали Павло Самчишин з Тернополя та Микола Гальтюк з Чорткова. З хлопцями поспілкувалися наші кореспонденти. З результатом 200 балів із ЗНО з математики Павла Семчишина привітала його учителька математики та класний керівник Марія Штокалу. Ти дуже молодець. Скажи, як тобі то вдалося? Ну, так вийшло. Чи 200 балів? Я навіть не можу вам сказати, чи 200 балів очікував. Ну, 199, направду, я від нього чекала. Тому що це дитина, яка працювала постійно, влітку, протягом осінніх, зимових канікул. Павло Семчишин розповідає, як відбувалося тестування. Самий тест я вирішував трішки більше, ніж годину часу. Перевірив ще близько півгодини та займався перенесенням більше, ніж годину часу. Взагалі було відсутні будь-яке хвилювання. Я просто сів, зібрався та й вирішив все, що від мене вимагало. Хлопець показує підручники, за якими готувався до ЗНО з математики, конспекти, зошит з розв'язаними задачами та прикладами. За час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання я рішив сотні завдань, тисячі навіть. Задачі, які я люблю розв'язувати найбільше, напевно, це завдання підвищеної складності, тобто рівняння або нерівності, інші завдання з параметром. Оскільки в тестовому зошиті ЗНО ці завдання є найважчим. Свій результат на іспиті з математики пояснив так. У мене насправді досить хороша пам'ять на формули, мені достатньо прочитати їх 1-2 рази. Марія Штокало розповідає, Павло Семчишин претендує на золоту медаль. Сам хлопець каже, майбутнє планує пов'язати з математикою. Я збираюся вступити на факультет, напевно, прикладних наук, але це буде, скоріш за все, хочу отримати IT-освіту. Очевидно, що IT-освіта вимагає хороших знань, ну, також дискретної математики. Чортківська гімназія імені Маркіана Шашкевича. Тут 11 років навчався Микола Гальтюк. Це його клас. Ряд і передостання парта та, щоб бути подальше від вчителя, бо кажуть, що відмінники святі, насправді не так, ми всі списи. Уперше на олімпіаду з математики хлопець пішов у 5 класі. Завдання розв'язував за програмою 6. Любив розв'язувати складні задачі, олімпіадні задачі, логічні задачі. Ну, ніколи не опускав руку перед важкими. Він міг думати весь урок над якоюсь важкою задачею і дуже таку тріумфував, коли він її розв'язав. За період навчання у гімназії Микола Гальтюк отримав 47 відзнак, з них 15 – за математику. Я кожного року брав участь у міському етапі, у другому етапі олімпіади, також і у третьому. І у 9 класі я переміг у 3 етапі і був учасником 4 етапу, тобто всеукраїнського етапу олімпіади з математики. ЗНО з математики хлопець здавав 21 травня у день народження. Вважає, результат 200 балів – це не лише наполеглива праця, а й везіння. Більшість завдань знав взагалі хоче логічного мислення, тому що коли ви починаєте розв'язувати, то можна зайти, як казала моя вчителька, у дєбрі. Деколи навіть допомагає простий метод підстановки, коли ти просто вгадуєш відповідь і вона підходить. Микола Гальчук готується до вступу до Краківської академії на спеціальність IT-технології. Моєю першою мотивацією це були високі зарплати і взагалі затребуваність цієї роботи. Щоправда, коли я почав вже вивчати деякі мови програмування та інші сфери цієї науки, то виявилося, що вона мені дуже близька до душі. На подвір'ї гімназії хлопця вже чекають друзі. Микола Гальтюк також грає на гітарі. Торік він закінчив Чортківську музичну школу. Час
just a drop of water in an endless sea. Анжела Шола, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. Тестування з математики відбулося 21 травня. Це перший предмет основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2019. Участь у ЗНО з математики на Тернопільщині взяли 3060 осіб. Результати тесту оприлюднили 14 червня, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Випускники з Тернопільщини, які склали ЗНО на 200 балів, отримують одноразову грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень. Відповідний проєкт преміювання постійна комісія обласної ради підтримала у 2018 році, а ініціативу подав Інститут модернізації суспільства, розповіла Ольга Хома. Премія буде виплачуватися приблизно до близько вересня місяця. Сума її становить 5 тисяч гривень. Для цього ми телефонуватимемо до 200 бальників, які документи вони повинні подати в управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації для отримання одноразової стипендії. Центральна виборча комісія вчора зареєструвала 9 кандидатів у народні депутати України на мажоритарних округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Усього зареєструвалися 11 мажоритарників. 14 червня – Іван Чайківський і Богдан Іванусь. 163-й виборчий округ. Юлія Мамчак – самовисуванець. 31 рік – приватний підприємець. Членкиня громадської організації «Автомайдан». У 2015-2019 роках – член партії «Укроп». Вийшла з неї у квітні 2019-го. Помічниця позафракційного народного депутата Віталія Купрія. Нині безпартійна. Ігор Юзьвак – самовисуванець. 37 років – адвокат. Член політичної партії «Добрий самарянин». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради 7-го скликання. 164-й виборчий округ. Володимир Кравець – самовисуванець. 52 роки – голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. Очолював агропромислове підприємство «Добрий самарянин». Член політичної партії «Добрий самарянин». Був депутатом з Баразької районної ради 6-го скликання від партії регіонів. У 2015 році балотувався до Тернопільської обласної ради. Іван Панчук – самовисуванець. 27 років – начальник відділу освіти, молоді та спорту Шумської райдержадміністрації. Закінчив Тернопільський економічний університет та Кременецький педагогічний інститут. Працював вчителем на Шумщині. Безпартійний. 165-й виборчий округ. Віталій Горба – самовисуванець. 37 років – адвокат, засновник агропромислового підприємства «Добрий самарянин». Безпартійний. Був керівником юридичної компанії «Лексгард». У 2015 році балотувався до Тернопільської міської ради за списком партії «Добрий самарянин». У 2009-му – до Тернопільської обласної ради від Соцпартії України. 166-й виборчий округ. Микола Люшняк – самовисуванець. 45 років – народний депутат України. Працював у приватних підприємствах та аграрних компаніях. Безпартійний. На виборах до Верховної Ради України у 2012 році переміг на одномандатному виборчому окрузі номер 166. Зиновій Холоднюк – самовисуванець. 57 років – лідер селянської партії України. Працює на Чортківському лікеро-горілчаному заводі. У період з 1995 до 2005 років – директор компанії «Технобут», генеральний директор «Медіаміст», генеральний директор «Телемедіа». Роман Василіцький – висунутий політичною партією «Об'єднання «Самопоміч». 55 років – директор компанії «Камелот», член фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Тернопільській обласній раді. 167-й виборчий округ. Тарас Навольський – висунутий політичною партією «Об'єднання «Самопоміч». 29 років – член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Директор приватного підприємства «Трітон» проживає в Заліщиках. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів – 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. По Україні центр виборчком зареєструвала 583 кандидати. Під колесами мотоблока загинув житель села Завадівка Монастириського району. О пів на першу сьогодні працівники поліції знайшли його мертвим, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
У ніч з 18 на 19 червня під колесами мотоблоку загинув житель села Завадівка Монастириського району. Чоловік 1980 року народження керував чотирьохколісним мотоблоком з дерев'яним причепом. Він їхав польовою дорогою і на підйомі не справився з керуванням, і транспортний засіб перекинувся і притиснув водія. За словами Сергія Крети, від початку червня правоохоронці внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань 114 дорожньо-транспортних пригод на дорогах Тернопільщини. В них травмувалися 38 осіб, 8 загинули. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.